Миколаєві продовжують гостинно зустрічати демобілізованих воїнів АТО на постах залізничного та автовокзалів. Важко порахувати, скільки військовослужбовців знайшли тут з початку липня тимчасовий прихисток по дорозі додому з війни. Але без участі городян і волонтерів існування постів неможливе. Тому волонтери вкотре нагадують, що допомога миколаївців зовсім не зайва. Люди добрые, я понимаю, выборы, и многие из нас мобилизованы в агитаторы, члены комиссии, штабы, но ребят очень много. Вчера вечером привезла 6 палок колбасы, они испарились за полчаса. Сыр, кофе, сахар просто улетучиваются. Сейчас везу борщ, но это пыль. Без вашей помощи нам не обойтись. Помогите. Ці строки опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці волонтер Ірина Абрамова. Сьогодні ж жінка приготувала борщ і млинці із печінкою, які і стали основою сьогоднішнього меню на посту залізничного вокзалу. Пости на авто та залізничному вокзалах у Миколаєві створили силами активістів. Активісти ж і підтримують їх життєдайність. Іван Вишневий служив у 79-й аеромобільній бригаді. Підпав під третю хвилю мобілізації, захищав від терористів Донецький аеропорт. Зараз зустрічає побратимів із зони бойових дій на автовокзалі. Уволився в сентябрі місяці. Ну так, залишився тут в Миколаєві жити. І тут пішов на пост теж якось допомагати ребятам. На посту військові відпочивають і мають змогу перекусити. Їдуть бійці не лише з величезними важкими рюкзаками. Дехто везе несподіваний багаж. Широко лана, я їду в відпуск просто. І як би везу, домой свій подарок. Свого товариша. А йому привезуть других, как бы по обміну, просто на пам'ять. У нас 3 зміни, ночної нет, з 6 утра до 12 ночі і 3 зміни в течение дня. А бойців бувають по-разному. На залізничному вокзалі пост працює цілодобово. Тут бійці АТО можуть не лише смачно поїсти, а й заночувати. Наш візит на вокзал співпав з обідом цих 3 щирих хлопців. Вояки на камеру попросили передати вітання рідним, яких не бачили більше півроку. Мої 501-ші морські піхоті, всім привіт. Друга рота, другий взвод. Дядя Вова зі Львова, ясне діло. А тут смачно готують. Это единственный вокзал, на котором на самом деле очень приятно. Можно здесь прийти отдохнуть, посидеть, подождать автобуса. И вообще это дуже было приємно, як воно є. Хочу дуже огромний привіт передати своїм побратимам в Новогродовку, ОТГ Воловіка. Чекайте, скоро теж буду рядом з вами. В свою чергу волонтери будуть вдячні за будь-яку допомогу з продуктами. Як завжди, актуальні чай та кава, цукор, ковбаса і смаколики. Я хотіла б пригласити всіх бажаючих, які хочуть у нас, скажімо так, бути волонтерами, допомагати нам, допомагати нашим воїнам. І, пожалуйста, якщо є можливість, приносіть. От зараз, допустимо, на посту закінчився сахар. Нет сахара, нет сыра. Вот. Ну, є така можливість. Нам завжди потрібно кофе, сладості, щось вкусненьке. Я, конечно же, в который раз обращаюсь к жителям нашего города. Пусть приходят, пусть помогают по мере сил. И этот пост будет существовать, радовать бойцов ровно столько, пока продолжается война. Даст Бог, война закончится, и мы все это раздадим в музеи и в другие места, где об этом это уже будет история. Наталья Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.